ми відкрили для відвідування одразу два одеських парки – Стамбульський та Грецький. Це відносно нові, але дуже популярні локації, які з початку повномасштабного вторгнення були закриті. Два роки не могли пройти безслідно. Зрозуміло, що ми не витрачали кошти на поточні роботи в парках. Але наші комунальники зробили все можливе і неможливе, щоб у рекордно стислі сроки навести тут лад та красу. Крім цього, відкрито потьомкінські сходи, які з'єднують парки між собою. І основне – встановлені показники, на якому можете подивитись, де знаходиться найближче укриття. Після перемоги плануємо провести в парках більш глобальні роботи. Проте і зараз тут дуже затишно. І кращий спосіб перевірити це – приїхати та побачити на власні очі.